серьезнее уебывать. You got this. You got this, thank you. Він біг минулого разу. At some point. Це не та, з ким ми їхали.
I Augusto, który chłopczyk kleje. Будем чекати, там же поки ті прапор не цей сам. Поки ці прапор. Ну так. Ну тільки після ті люди, які донатили, то всі це, то всі ті, хто не бігав. Послух. Не всі. А? Не всі. Слава йде. Солдатів Слава йде. Слава йде. Слава, можеш ти притворятися? Ті, хто в дійсності бігли, вже давно прибігли. Слава Україні! Героям слава! Ти бігти будеш? Ну, нога ж чого буде. Коли? Коли? Треба було раніше, Я їхав Андрію, блін, доїхав писав, треба було пересідати на четвертий трейл. Нема!
дуже круте. Як же життя попрохало цей прапор? На один сум? Так? На один сум, кажу. То інше не поїде. А ще хтось буде бігти? Ну так. Потім назад.